Не можу не згадати цю, на мій погляд, дуже позитивну ініціативу Мінцифри і особисто команди Федорова, які на випередження почали займатися де-факто не профільною діяльністю, але насправді це видало якісь конкретні результати, досить позитивні. Але, зрештою, зараз фахівці з фронту критикують дещо загалом державу в тому, що у нас тепер є, як вони називають, зоопарк дронів. Чи є потреба, провести якісь заходи з оптимізації і зменшити кількість дронів, якими поперувала армія? Як ви це бачите? Це дві різні моделі. Ми зараз з нашим ворогом знаходимося кожен на своєму, на крайнощі однієї моделі, крайнощі іншої. Є модель централізована державна. Росія все закуповує в державних інститутах, практично все, в державних організаціях, які належать державі. Тому у них декілька всього варіантів дронів. Але якщо вони десь не працюють, мають якісь вади, то потрібен дуже серйозний час для того, щоб їх виправити. Вивчивши ці вади, ми можемо робити контрміри для того, щоб... Скажімо так, для того, щоб завадити цим дронам виконувати їх бойові задачі успішно. А в цей самий час в них виділяється ресурс, він виділяється достатньо адресовано, тобто все достатньо більш-менш чітко. І тому ми маємо велику кількість тих дронів, і вона збільшується постійно. Тобто для нас це величезна загроза. Тому що насправді війна дронів, яка вже йде, але вона знаходиться, от саме важливість і доля дронів, тобто відсоток дронів, які в загальному кількості бойових задач буде тільки збільшуватися, причому, скоріше за все, експонентно. Тобто ми знаходимося на початку війни дронів, а не в її, так би мовити, піковій стадії. Тобто ми побачимо домінування, абсолютне домінування. Я не кажу, що це буде 100%, це утопічно, немає озброєння військової техніки, яка буде займати 100% чи навіть 90%, але точно вони будуть домінувати в операційному просторі, і ми це побачимо, ми вже бачимо це, але це тільки початок. І до цього треба готуватися, треба це розуміти, і треба швидко, дуже швидко приймати рішення зараз. А ми знаходимося на іншій крайності, тобто нас країна стартапів, реально в дронах, тобто на кожній вулиці хтось десь щось або замисляє дрон, або робить, і так далі. Звичайно, це призводить до того, що 90%, може, менше. Вони такі, досить непрості і не дуже ефективні, і так далі. Але це дає можливість гнучко реагувати на операційне середовище. Яка модель більш конкурентна, покаже історія. А ми вважаємо, що ми більш конкурентна наша модель, тому що в нас величезне, дуже активне населення, яке намагається кожен щось робити в цьому напрямі. І менш ефективний державний апарат, державні підприємства, які теж роблять, як ми бачимо з інтерв'ю очільника Укроборонпрому, але в будь-якому випадку це приватна ініціатива набагато більше в дронах, чим державна, і, скоріше за все, в нас воно так і буде і далі. Чи треба штучно зменшувати кількість? Скоріше за все, ні. Наприклад, навпаки, її треба штучно збільшувати. Єдине, що треба розуміти, дуже проводити оцінку, бачити найбільш конкурентні моделі і їх підтримувати, тому що конкурентні моделі – це ті, які найкраще виконують бойові задачі. Дійсно, через якийсь час велика кількість моделей, вона піде, зникне з ринку, тому що вони будуть менш конкурентними. Але це і є частина ринкової економіки, так воно і має бути. Але пройти цей етап, штучно зменшуючи, я би не радив це ніяк. Скажіть, у зв'язку з таким бурхливим розвитком дронів і, зокрема, появи новітніх безпілотників в українській армії, чи не варто було б чітко позначити появу і контури, і оформлення нового роду Збройних сил України як безпілотні системи або якось по-іншому їх назвати? Цікаве питання. Ми ж бачимо, що вони всі різних класів, тобто це різне абсолютно. Тобто, якщо ми говоримо про FPV-дрони, які треба вчитися тиждень, два, три, або ми говоримо про серйозні апарати, я зараз навіть не про Байрактар говорю, а про більш менші, але тим не менш. Вони так чи інакше підтримують ті задачі, які виконують групи, тому відокремлювати рід – це завжди буде проблема з точки зору співпраці.
сил між собою. Тобто, якщо в нас є вже БПЛА роти, які виконують задачі, то має сенс, звичайно, ну, не чіпати це, тому що вони і так ефективно працюють. Але точно можу сказати, що це з того, що бачу, от відповідно до тих розробок, які ми зараз бачимо, тільки на підході, ті, які тестуються, ті, які завозяться, ті, які там прототипи існують, ми бачимо появу нових класів дронів. Тобто, якщо от ви уявити собі взагалі всю лінійку безпілотної авіації, тобто на одному краю це, ну, наприклад, навіть візьмемо Байрактар, як наразі найбільш таку складну, наразі, хоча, звичайно, що за кордоном є більш складні і більш масштабні, і я знаю точно, що у нас розробляються більш складні і більш масштабні, от. Тобто це вже точно авіація. І далі ми бачимо прості дрони, ну, починаючи з FPV і далі. Тобто ця лінійка, вона говорить про те, що ми говоримо про різні класи обладнання. І ці різні класи обладнання, скоріше за все, будуть оперуватися різними підрозділами. Для якихось це може бути звичайні підрозділи, для якихось треба відокремлені підрозділи, тому що, щоб створити таку спроможність, треба спеціальна підготовка, спеціальна інфраструктура, спеціальні якісь там навчені люди, які можуть вчитися достатньо довго і які мають спеціалізуватися на такому виді озброєння військової техніки. Плюс ми точно розуміємо, що ці вони можуть знаходитися в різних видах, тобто деякі будуть в повітряних силах, а деякі точно, як знаєте, морська дронова авіація, умовно кажучи, будуть в військово-морських силах. Ми точно розуміємо, що деякі дрони будуть в одиничних екземплярах виконувати суто задачі, наприклад, ССО і так далі. Тобто, скоріше за все, ці підрозділи будуть в кожному виді. А далі, відповідно до складності і класу, це будуть або відокремлені підрозділи, або в загальних.